Ти в глаза світиш мені. Що я? Куди ти світиш глаза? Знімаю. Добрий день. Добрий день. Кіровоград рибоохорона. Угу. А ви орендар? Так. А можна ваші документи? Будь ласка. Не світіть мені в очі, будь ласка. Ну ви мені світите, я вам також. Я на документи свічу. Васильович, знайте документи до того, до берега, йдіть. Васильович, ззаду. А де? Ззаду. А що це за акумулятор у вас? Акумулятор до... До чого? До двигателя електро. Двигатель? Ну, будь ласка, електродвигатель. Та я свічу на вас, як ви... Ну ви ж не Анатолій, ви ж не Анатолій. По якій машині я лазу? Ви ж не Анатолій. По якій машині? Шановний. Мерседес, Вічний. Я нічого не лазу нікуди. Ага. Я лазу по машині. Ви Анатолій? Так я вам показую документи, будь ласка, дивіться далі. Ну якщо ви грамотна людина, можете достати їх з файлу, подивіться, на якій підставі. Перший договір оренди. Ну. Другий договір оренди. Будь ласка, акт за рибки. Свідоцтво про смерть. Ну, і що? Свідоцтво про шлюб. Ну, дивіться далі. Ну. І далі. Так, шукаємо електроудочку. Давайте всі шукайте фонарики, електроудочку шукайте. Шукайте електроудочку. На криші я ще не дивився. На криші не дивився? Чітко в машині був, прошу вас. В машині? Да. Ну, а де Вася? Та ну, все, все. Ну, а ти на ну, а ти громадяни тут? Хто громадяни? Товариші мої громадяни. Що в мене було на воді? А де це? Електрудочка, де була? Та тут у себе в цьому районі. Десь вони її заховали, поки не добігли. Гарман опаздував. Вони тут плавали туди-сюди. Там не видно, що риба побита.